основна частина – це люди від 45 до 55 років. За освітою 58% – це люди, які мали вищу освіту, і 32% – це люди з професійно-технічною освітою, 10% – середню освіту. Найбільше вдалося працевлаштувати осіб, які мали професійно-технічну освіту і пішли працювати зразу безпосередньо до роботодавців. Але є випадки, що і бухгалтерами людей беруть, і операторами на заправочні станції. Найбільше вакансій, відповідно, місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Славута, Староконстантинів. У нас є пару вакансій з наданням житла, де люди дають, але в основному це сільська місцевість. Кожна сьогодні діє програма ще по відшкодуванню роботодавцям 6500 гривень двохмісячної, скажімо так, двохмісячної мінімальної заробітної плати за працевлаштування внутрішньопереміщеної особи. Більше 500 осіб скористалося такою послугою, роботодавців працевлаштували до себе внутрішньопереміщених осіб.